сумніваються, що агресія на Сході – це справа рук Росії. Всі розуміють, що Москва намагається як мінімум зірвати чотиристоронні переговори в Женеві, заплановані на 17 квітня, і як максимум президентські вибори. Сьогодні міжнародна спільнота в один голос закликає Росію припинити розхитувати український схід, на що Москва, як мантру, повторює устами свого представника в ООН, досить вигадувати нісенітності щодо російської військової присутності на Сході України. Однак, окрім стурбованості та схвильованих співчуттів, поки Україні ніхто не допомагає. Гасити пожежу на Сході доведеться розраховувати тільки на себе. Дипломатичне занепокоєння українською кризою Києву вже не допоможе. Росія заслуговує на набагато жорсткіші санкції. Це думка переважної більшості міністрів закордонних справ країн ЄС, які зібралися на раду у Люксембурзі. Ми не можемо продовжувати мити посуд, коли оселя у вогні. Нам треба поглянути на реальний стан речей. А реальність така – агресія проти України зростає. Третій етап санкцій – обмеження у фінансовій, торгівельній та візовій сферах – ось що чекає на Росію. Європа не сумнівається – заворушення на сході України зрежисовані у Москві. Не лишається фактично жодних сумнівів, що все це було сплановано Росією. Задіяні силовики, які гарно озброєні, натреновані і скоординовані. Їхня робота нагадує дії російських військових у Криму. Проблема у тому, що події на сході України дуже подібні до того, що відбувалось у Криму. А коли щось схоже на коняку і скаче як коняка, то, скоріш за все, це коняка, а не зебра. Верховна представниця ЄС із закордонних справ Кетрін Ештон водночас не втрачає віри у силу дипломатії і сподівається владнати кризу на чотиристоронніх переговорах у Женеві цього четверга. Це буде останній шанс для Росії продемонструвати готовність іти на діалог, кажуть міністри. Зустріч у Женеві – це можливість для пана Лаврова почати деескалацію. Наразі ж Москва лише посилює напругу. Якщо вони будуть продовжувати загострювати кризу, ми маємо розпочати ескалацію у відповідь. Тим часом Москва іще до переговорів починає диктувати свої вимоги. Сергій Лавров попереджає, якщо так званих мирних демонстрантів на Сході спробують розігнати силою, переговори можуть зірватися. Применення сили проти демонстрантів серйозно подорожує взагалі перспективи співпраці по урегулюванню українського кризису. У тому, що на сході України орудують не терористи чи російські агенти і не озброєні до зубів диверсанти, а лише протестують мирні люди, намагався переконати Раду безпеки ООН Віталій Чуркін. Але жоден із учасників засідання, скликаного Росією, у кремлівську реальність не повірив. Представник України відповів різко. Росія часто позиціонує себе як видатного борця проти міжнародного тероризму. Але відряджати спеціальних агентів до України для диверсії і саботажу – це і є тероризм. Заяви та позиція Росії – це фактично підтримка в Україні терористів, які у кількох українських містах захопили адміністративні будівлі та зброю правоохоронних органів і стріляють в українську міліцію. Не забувати уроки двох світових воєн і не сприймати свободу і безпеку як належне, закликав Європу віце-канцлер Німеччини Зігмар Габріель. Обнадієливі новини про те, що в Україні нарешті запустився процес демократичних змін, затьмарили повідомлення про озброєне протистояння і той факт, що Росія, вочевидь, готова дозволити танкам перетнути європейські кордони. Юлія Ярмоленко та Оксана Лотоцька. Факти ICTV.